Тож раді вітати в нашій студії багаторазових чемпіонів України із хіп-хопу. Софія Тімковська, Назар Зібров, Артур Подаченков, Крістіна Грабовенко та їх чарівна тренерка Дар'я Литвинова. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Як настрій зранку? Проснулись. Супер. Ну, сьогодні будемо очікувати від вас запального танцю, але спершу трохи поговоримо. Mm-hmm. Так, Даш, спочатку будемо вас розпитувати, як тренера взагалі, як давно у вас це кохання із хіп-хопом? Розкажіть. Я займаюся з самого дитинства, 6 років. Я прийшла в цей колектив, трансденс, я воспитаниця цього колектива. Вот. Хіп-хопом, чого я загорілася хіп-хопом? Тому що він був популярний. В те года, давно еще. Вот. И это был единственный коллектив в Днепре, ну, с хип-хопом. Поэтому меня родители повели, мне нравилось, я вот танцую, танцую. І до сих пор танцює. А на той момент, саме у тому шестирічному віці, ти сама вирішила саме піти до єдиного в Дніпрі колективу, який займається і танцює хіп-хоп? Чи все-таки батьки трошки тебе підштовхнули? Наверное, родители, потому что я... Что я могла там знать в этом возрасте? Но мне просто... Я любила танцевать. Они, наверное, нашли во мне что-то. И поэтому меня повели. А тогда он был очень популярный, хип-хоп. И тем более мама в детстве, мама тоже мечтала танцевать. И она как бы во мне... Свої желання. Свої мрії втілила, да. Да, слухай, наразі, чи настільки також популярен хіп-хоп, як і раніше, да. У твоєму дитинстві? Так, да, зараз він більше навіть популярен, але розвивається, він вже обширний, вже багато колективів, якщо раніше був один, то зараз їх просто як гриби в лісу, тому популярні. Наскільки важко в цій ситуації витримувати ну, конкуренцію між колективами? Що потрібно робити для того, щоб залишатися все-таки на поверхні, да? Щоб постійно бути в тренді, постійно, щоб ваші діти перемагали всюди? Участвовать в різних мероприятиях, фестивалях, в соревнованиях, і тому показувати себе, не стеснятися і будуть замечати і приходити до нас. Тим паче, ви багаторазові чемпіони, так, України. Да. І знаємо, що нещодавно повернулись із чемпіонату, який відбувався у Києві. Да, так, розкажіть нам про нього і про ваші досягнення на ньому. Ну, це був нереальний опит. Взагалі атмосфера кочова, було дуже круто. Діти в восторгі, вони подружились з іншими колективами. Вони побували как бы, на великій сцені, було около 3000 учасників. Вот. Вони побачили інших, як вони танцювали, теж понабирались опыта. І я, як тренер, как бы, посмотрела, як інші тренера ставлять танці, що-то у них взяла, вот, що-то у нас взяли. Ну, було дуже круто, нам понравилось. Як часто відбуваються ось такі масові змагання, якщо можна це назвати саме змаганнями з хіп-хопу в Україні? Ну вот если взять, мы поехали вот, на The Challenge, за Feel the Beat, они раз в году. А так фестивали, соревнования, вот есть ассеты у соревнований, они проходят очень часто, раз в месяц как бы, ну, участвуем. Хлопці, дівчата, хотілося вже вас дуже попитати. Розкажіть про ваші враження від чемпіонату, який відбувався у Києві. Як вам взагалі сподобалось, що саме? Нам дуже сподобалось, тому що там було дуже багато таких дуже великих колективів. І я дуже рада, що ми були там і потанцювали на цій великій сцені. А як ви взагалі рахуєте, чи гідно представили так свою школу? Який у вас рівень професійної майстерності? Ну, я думаю, що хороший, тому що нас же повели туди не зря, щоб ми ще більше вчились, ще більше розвивались. Ну, нам дуже понравилось. Ваш тренер досить юна, так? Як взагалі вам із нею працюється? І які у вас плани на майбутнє? Чи бачите ви себе тренерами? Чи все ж таки це для вас поки що хобі? Ну, може бути, ми коли-то станемо тренерами, або хіп-хопа, або якогось іншого стилю. Але поки ближче всього, звісно, нам хіп-хоп. І я представляю себе більше всього, звісно, в ньому. Хлопці, а ви розкажіть, як вам взагалі Даша в ролі тренера? Чи жорстка вона така? Як взагалі тренування проходити з нею? Досить позитивно, мабуть. Сурова тренерка, чи така добра і лагідна, і все вам дозволяє? Чи все ж таки дисципліну треба тримати? Розкажіть взагалі.
каже, поділіться. Якщо киває. Так яка? Строга чи добра? Добра, звичайно, добра. Таню, подивися на цю чудову дівчину і як вона може бути недобра. Даша, запитання до тебе. Скажи, будь ласка, скільки років потрібно для того, щоб стати тренером все-таки? Які потрібно навички мати для того, щоб почати тренувати дітей? І якою віковою категорією ти завідуєш? Я вже танцюю около 11 років, що 7. От, і... Ну, я танцевала, меня как бы мой тренер Татьяна воспитывала. И со временем она, наверное, увидела во мне что-то, какой-то потенциал, какой-то, ну, опыт это. И она мне поставила, как бы дала мне такую честь, ну, как бы тренером, тренировать деток. Вот, я уже тренирую 2 года, вроде хорошо, вроде не жалуются. Вроде дети не жалуются, им нравится, все отлично, развиваемся, танцуем, занимаем первые места. Вот, в нашем коллективе... как бы разная возрастная категория, мы набираем детей с 4 лет, вот, и нас и как дети, как и подростки, как взрослые, так же их родители. Вот, было у нас в группе хобби-дэнсы, занимались родители, этих же детей даже, ходили мамы, папы, поэтому приходите и вы. Дякуємо за запрошення. Ми вже з Танею подумали про це ще до того, як навіть розмовляли з вами, ще як розмовляли з вашими тренерами. До речі, скажи, будь ласка, для тебе ось особисто, що означає бути тренером? Коли ти дізналася про те, що на тобі буде така досить велика відповідальність, що змінилося в твоєму житті? Як змінилося твоє ставлення до себе, до твоєї діяльності і фактично до того, що тепер на тобі лежить ось відповідальність за тих дітей, за ту групу, яка буде в тебе займатися, яку тобі потім потрібно буде виводити в світ фактично? Як відчула себе? Ну, это было волнительно, это очень сложно, потому что это ответственность, это как бы дети, нельзя не обижать, в общем. Ну, задумалась о будущем, о своем, хочу ли я быть тренером, ну, вообще, дальше, как бы быть коллективом, может, вот. Мне нравится, я танцую, я преподаю, вообще я в восторге, я буду дальше преподавать, детей очень люблю, полюбила их еще намного больше, чем раньше, в общем, все круто. Так, ну ми вже все-таки хочемо подивитися, що буде відбуватися наразі на нашій площадці і пропонуємо нашим гостям підготуватися до свого феєричного виступу, який буде відбуватися у нас з вами прямо зараз. Нагадуємо, що ранковий коктейль сьогодні, 13 лютого, продовжує свою роботу і у нас у гостях тренерка Дар'я Литвинова зі своїми вихованцями у своєму досить таки юному віці. Вона вже веде певну кількість талановитих хіп-хоперів і разом із ними перемагають на всеукраїнських конкурсах. Окрім цього, вони ще на даний момент вже є чемпіонами України. Отож, ми не можемо пройти осторонь і сьогодні не побачити на їх роботу, не побачити їх досягнення насамперед у вигляді невеличкого танцювального фрагменту, який прямо зараз буде вриватися в нашу ранкову студію, в наш ранковий ефір. Тож, друзі, студія «Трансденс» прямо зараз у прямому ефірі спеціально для вас. The beast that got you, it's gotta be shot. We got time, time over here, bigger than a monster. We got time, time over here, bigger than a monster. Time, like 11-9, hotter than in Pakistan. Click, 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 young Nick, the atomic bomb. Yeah, see it and you lick your tongue. Bed, dead, it tastes good, get your some. Look, it's got 10 bad bitches. We just shut it down like the club got glitches. Dig it, and what you do that GT. Swish, swish, bish. Another one in the basket. Bitch, get it, go, throw that money, yeah, watch, pop, hit it.
yeah. I should break it off, yeah. Break it off, yeah. Made myself a boss, yeah. Let's fuck out some commas. Let's fuck out some commas, yeah. Let's fuck out some commas. Let's fuck out some commas, yeah. 40,000 to 100,000. 100,000 on 100,000. 300,000, 500,000. A million. Браво, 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 друзі, вихованці студії «Трансденс», а також чарівна їх тренерка Дар'я сьогодні в нашій ранковій студії. Слухайте, ми дуже вдячні вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії, за те, що насамперед розвиваєте хіп-хоп у Дніпрі і не тільки. Не знаю, чи встигнемо відповісти перед новинами, Даш, на останнє питання, яке хотілося б задати. Чи є такі конкурси величезні, в яких хотілося б взяти участь? Одне слово. Є? Є такі? Є. Є. Добре. Ми вам бажаємо обов'язково успіху, обов'язково з вашими новими перемогами. Зустрінемося у нашій студії.